ефіру Львів Медіа доєднуємо жительку Херсону Ганну Бондаренко. Вона також і волонтерка Міжнародного благодійного фонду «Священне серце». Пані Ганно, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго дня усім. Щодня ми читаємо в новинах про те, що Херсон під обстрілом. Зараз безпосередньо є повідомлення про те, що приліт російської бомби у лікарню і станцію екстреної медичної допомоги у Бориславі на Херсонщині. Тобто Херсонщина під постійним обстрілом росіян. Розкажіть детальніше, розкажіть, як жити в таких умовах насправді? Так, на жаль, воно так коїться кожен день, і дійсно Борислав – це, можна сказати, найчастіше взагалі місце, куди падають каби, куди летить авіація російська і де найжахливіші обстріли проходять на Херсонщині. Наразі Херсон також зараз знаходиться під обстрілами постійно, 24/7. Навіть зараз, коли ми з вами спілкуємось, можливо, навіть ми почуємо обстріл, тому що я знаходжусь на районі недалеко від острову, який був до цього затоплений, і в нас артобстріл йде постійно. Тобто ми під нього засинаємо, ми під нього прокидаємось і чуємо постійно або контрбатарею, або обстріл з сусідніх районів. Тобто зараз ти можеш вийти просто-напросто навіть у сусідній магазин, на сусідню вулицю, до друзів та не повернутися, на жаль. В нас нещодавно, декілька днів назад, також був прильот біля нашого штабу гуманітарного, і це вже висвітлювали у новинах також. Це був один із масованих обстрілів міста. На жаль, постраждали люди у цьому районі. Дякувати Богові, наші волонтери залишились цілі, здорові, живі, нікого не було на той момент на штабі. Це десь о 4 годині ранку було, але сама будівля постраждала. І зараз ми відновлюємо свою роботу, все розчищаємо, щоб знову допомагати людям. Тобто зараз розвозимо гуманітарну. А в штабі, я так розумію, знаходилася гуманітарна допомога, яка також постраждала. Що це було? Так, це якраз прийшовся удар перед дверми нашого штабу, прилетіло РСЗО, град, був обстріл градом. І якраз все, що було біля входу, тобто попередня частина нашого штабу, вся постраждала. Там були речі для людей, одяг, взуття, корми для тварин, продуктові набори. Тобто частина усього цього, що знаходилось у нас на штабі, яке повинно було поїхати вже до людей, або там на Антонівку ми планували виїзд, або по місту Херсона, на жаль, частково її ми не змогли врятувати. Тобто це не перший раз, коли ми стикаємося з такими проблемами, коли гуманітарна допомога, яку надсилають нам, вона страждає також від обстрілів, і люди просто, ми не можемо її видати людям. Тобто самі розумієте, що або це уламки, або це скло, або ще щось. Ми її просто утилізуємо, що змогли врятувати. Ми його перепаковуємо, тобто там якось приводимо до ладу і вже віддаємо, розвозимо людям. Ви сказали, що херсонці засинають і прокидаються від обстрілів. Я так розумію, що спати в звичному спальні, в ліжку – це велике задоволення. Як відбувається ночівля? Це десь в коридорах, в укриттях? Як це? Можу сказати так, що зараз херсонці загалом, ті, хто залишився у місті, загалом ми спимо у своїх кімнатах, не тікаємо кудись в коридори. Так, якщо ти розумієш, що в тебе, наприклад, будинок знаходиться напряму під обстрілом, так, що ти знаходишся на районі, який найчастіше обстрілюється, звісно, коли ти чуєш пакет градів, який виходить, того, що дуже близько, і ми чуємо виходи. Тобто ми чуємо, коли це все починає летіти до нас. І це найстрашніше, тому що ти розумієш, наскільки вже там відстань, куди воно може прилетіти. І у цих тільки моментах ти там вийдеш у коридор, наприклад.
Або якщо немає можливості, то просто вже якось ми порятуємось тим, що, наприклад, в мене на вікні тяжкі дошки стоять, які змотані м'якою тканиною, і вони підпирають вікна, щоб якось стримати, якщо вікно, скло, тому що зараз вже холодно, і зараз ти на провітрювання вікно не поставиш, щоб його не винесло, щоб не було цього вакууму, який просто затягне скло всередину. А так, влітку рятувалися тим, що якраз відкриті вікна, сховатися десь між двома стінами. В кого є там якийсь погреб, то можна спуститися до нього. У знайомих волонтерів у них є такий якраз підвал, куди вони спускаються під кожним обстрілом, тому що в них постраждав також будинок. Це були міни і це були гради. То вони якраз врятувалися тим, що вони спустилися вниз. І будинок постраждав, люди, дякувати Богові, частково ні. Тому тільки так. А як ви для себе відчуваєте, коли найчастіше відбувається обстріл? Це день, це ніч, обід, це якісь визначені години? Ми знаємо вже точно, що, наприклад, після 10-ї вечора, якщо це нічний час, то після 10-ї вечора обов'язково або там після 12-ї починається обстріл. Тобто може коригувати також дрон, може, наприклад, авіація починати летіти, і знову ж таки в нас постійно чутно сирену, повітряну тривогу, але під час цієї тривоги, коли вона починається або закінчується, все одно ти чуєш прильоти арти. Тобто це, можна сказати, ніяк не впливає на сам обстріл. І саме головне, що на лівому березі, коли в нас вмикається ця сирена, вони її також чують. А вдень це може бути спонтанно. Тобто немає такого, що там, наприклад, зранку вони можуть збіситися і випустити, наприклад, декілька пакетів градів по місту. А потім все там десь 3 години буде просто затиші, того, що вони там якось переїжджають, чи наші починають працювати. Тобто ти не знаєш, коли це може бути. І плюс до того, що зараз такий час незрозумілий, що вони дуже також по датам. Вони просто схильні до цього, що якщо якась дата, якесь свято в Україні, або їхнє свято, це ми готуємося одразу до масованих обстрілів. Це було і приклад. Приклад, назвіть, будь ласка, бо недавно ми святкували по новому календарі День захисника і захисниці, 1 жовтня, День козацтва. Тобто, чи було тоді такий обстріл? Так, були більш сильніші обстріли у ці дні. Також перед Днем Незалежності був сильний обстріл. Це були обстріли, навіть я можу сказати так, з початку Нового року. І усі дати, ми до чогось готувалися. Тому що це просто так, вони кожен день є ці обстріли, але вони більші, вони сильніші. Вони, наприклад, не просто там міни прилітають, а це вже більш важка артилерія, або працюють танки. І це вже набагато сильніші обстріли, набагато масованіші, і від цього вже страждають більша частина будинків, тому що немає цілей конкретно. Вони просто гатять по місту. Тобто, ви тільки що сказали, що немає конкретних цілей, просто гатять по місту. Тому з тих повідомлень, які є в публічній площині, ми бачимо, що дуже активно обстрілюються лікарні, просто якісь будинки цивільні. Тобто це хаотичний обстріл, абсолютно ми можемо зробити такий висновок. Але чи люди, херсонці, тобто залишаються в місті через такі хаотичні обстріли? Чи багато людей на вулицях в місті? Як ви бачите? Чи серед ваших знайомих, чи багато виїхало? Серед моїх знайомих можу сказати, що усі залишаються у місті. Мої знайомі усі зараз знаходяться
Тут допомагають херсонцям, хто займається закриттям вікон, роблять для людей, у котрих винесло скло, закладають вікна, хто розвозить гуманітарку, хто евакуює людей. В більшості зараз евакуація проходить саме по області Херсонській. Тобто є, хто бажає, завжди є допомога, завжди є евакуація, але загалом зараз залишаються у місті ті, котрі просто або повернулись, їх тягнуло додому, і вони просто вже не хочуть нікуди їхати, вони змирились з тим, що коїться у нас у місті, і просто намагаються жити далі. Конкретних цілей, так, в них немає в плані обстрілу, а вони можуть цілитись там, наприклад, у лікарні, у ОДА, так, там, у якісь військові пункти, які знаходяться. Вони тут були. Тобто ми от прожили окупацію, і можу сказати, що люди загалом, які прожили окупацію, вони на даний момент залишаються тут, і вони допомагають іншим, тому що ми розуміємо, що це, ми розуміємо, як це, і ми це все бачили, ми це все прожили самі. І весь цей жах, що вони тут коїли, як вони себе поводили, ми все це бачили наживо і відчули на собі. І вони на лівому березі, вони знають Херсон, вони його вивчили. Тобто вони також починали, коли після деокупації, вони починали бити по тих місцях, де вони самі знаходились. Тобто в першу чергу. І зараз навіть продовжуються обстріли того ж острову, на якому зараз залишаються люди. От приклад просто району, який був після Каховської ГЕС, так, затоплений, люди евакуювалися, але вони повернулись. Вони повернулись, так, частково зараз світло повертається, ремонтується все, але обстріли продовжуються з того району і судозаводу, який знаходиться на тому районі. Його просто випалюють. Тобто під час окупації там знаходились окупанти, так, і вони постійно гатять туди, і постійно гатять там по заводах, постійно гатять по цивільній інфраструктурі, по лікарням. Тобто, коли як? Це неможливо зрозуміти їх логіку і неможливо зрозуміти взагалі, це просто знищення міста. Знищення міста, знищення мешканців, бо вже дуже багато людей страждає. І дякувати Богові, зараз з'явились укриття. Ці укриття відновлюються, та котрі в нас були, вони доводяться до ладу. Тобто в них можна пересидіти деякий час, в них можна переночувати, в них можна залишитись, тобто отримати той прихисток, який повинен був бути спочатку деокупації. Тобто те, що повинно було спочатку самого бути, дякувати Богові, зараз це є. І ми можемо нормально зараз хоча б сховатись. Ну так, хоч на тому дякуємо, що називається. А як ви відчуваєте, Херсон спорожнів? Думаю, що зараз Херсон – це як прифронтове місто. Дуже багато людей зачастіше знаходяться вдома. Так, Херсон став пустим. Але коли вийти, наприклад, там в день кудись в центр, так, там те ж саме Сільпо центральне, про яке все також знають, тому що там були сильні обстріли в нас біля площі. Тобто люди є. Люди є, деякі приїжджають, наприклад, на декілька годин, перевірити свій будинок, перевірити, наприклад, там щось або забрати, так, зимні речі, кому що треба. Люди з'являються. Після 3-ї години десь людей вже майже немає. Тобто це загалом там їздять волонтери, які працюють адресно, або їздять ті, хто працював, наприклад, на острові, на Нафтогавані. Тобто наразі далі продовжується зачищення цих територій, які постраждали від затоплення і які страждають від агресора в плані обстрілів. То зачасту це вже якісь працівники, які допомагають місту. Люди сидять зачасту вдома, вийшов,
скупився от за один раз, і на декілька днів, там, наприклад, ти сидиш вдома. От. Загалом це так. То я так розумію, що херсонці, скупитися все одно потрібно гроші, десь потрібно їх заробляти. Та? І, очевидно, напевно, всі перейшли на онлайн, з дому працюють. Чи як взагалі ведеться бізнес в місті? Щось є? Зараз, відкриваються магазини, загалом зараз Херсон все одно якось намагається жити. Тобто в мене, наприклад, є знайомі, які до деокупації почали відновлювати свої кав'ярні, свої маленькі там якісь кафешки, в нас відкриваються заклади, якісь магазини. Так, це все небезпечно. Але люди розуміють, що потрібно якось жити. Я знаю, наприклад, деяких людей, які також допомагають херсонцям, і в них є свої бізнеси, в них є, наприклад, у інших містах також вони відкривають якісь свої заклади. І цим саме допомагають вже донатами, або якимись закупівлями, або мешканцям, або міста, або ЗСУ, нашим хлопцям. Тобто це вже в кого як, можна так сказати. Є ті, котрі працюють онлайн, є ті, котрі виїжджають в найближчі міста, там Миколаїв, Одеса, і там вже шукають роботу. А до Херсону приїжджають просто на свої вихідні, щоб якось теж там допомогти або щось зробити своє. Деякі живуть на виплати, якщо такі можливо там отримати, так, не всім так щастить, звісно. Хто живе на виплати, хто на якісь зберігання, у кого пенсії. Тобто, наприклад, пенсіонери, які в нас, так, загалом зараз є ті, в котрих там, наприклад, достатня пенсія, вони можуть себе якось забезпечувати. Але, знову ж таки, вони, наприклад, нас... Я хотіла вас уточнити стосовно продуктів, чи їх вистачає в магазинах і чи адекватна ціна? В принципі, можу сказати, що у нас загалом скупитись можна це АТБ або Сільпо. Так, вони працюють. Ціни такі ж, як і в інших містах. Тобто це можна подивитись у будь-якому іншому місці, тому що це сітка, і знову ж таки зрозуміло, що це мережа, і це зрозуміло, що ціни однакові. А так, на ринку зараз центральний ринок, Дніпровський ринок, якщо і працює хтось, то це просто приїжджі з області, які там свої якісь продукти виставляють для того, щоб просто прожити. Але з цим у нас також є зараз проблема, тому що Дніпровський район та якраз район центру міста, він під постійним обстрілом. І люди не можуть там спокійно знаходитись для того, щоб просто продати свої якісь продукти. І також у нас відео гуляло по інтернету, де на районі, мікрорайон Таврійський в нас є, і там люди продавали свої продукти, просто з сел люди приїхали, так, жіночки стояли, продавали. Але, на жаль, це не сподобалось нашій владі, і вони прямим текстом їх відправляли торгувати на ринок, де небезпечно, де в першу чергу прилітає, і там можна навіть подивитись, яка реакція була у цих жіночок на чоловіків, які стоять перед ними в броніках, і щось їм намагаються пояснити, розказати, і це, зрозуміло, викликає дуже велике обурення. Ви знаєте, коли у Львові так ганяють оцих жіночок з області, ми можемо зрозуміти, є для цього облаштовані місця для продаж, будь ласка, підіть, заплатіть там тих 20 гривень чи скільки там. А коли це в Херсоні, це зовсім інші речі. Треба оцінювати реальність і місце розташування, де ти знаходишся, і небезпеку. Звісно. Ви згадали про соціальні виплати. Я хотіла вас уточнити, чи вам відомо, чи пенсіонери отримують виплати, багатодітні сім'ї, одинокі, чи є оця соціальна забезпеченість від держави? Чи є перебої? Є перебої, наскільки я знаю, як я зіштовхнулася з цим.
то можу сказати, якби є неоднозначні відповіді на це питання, так, кому приходять все нормально, тобто з часом у кожен там місяць, так, в одну дату. У деяких є з цим затримки. Це і як стосується дитячих виплат, це і стосується там, наприклад, ВПО, це стосується якихось інших виплат, також виплати від ООН, які були, так, з цим також дуже багато питань у людей, того що є ті, котрі, наприклад, отримували вже декілька разів ці виплати, так, і все добренько, в них є хоч якісь кошти на що жити. В інших чомусь виникають якісь питання, так, проблематика з виплатами, або не вистачає якихось документів, або ти не там живеш, або ти не там прописаний. У мене, наприклад, виникла проблема з виплатою під час затоплення, того що ми з батьком жили на острові саме, та, батько взагалі прожив все життя на цьому мікрорайоні, і коли ми звернулися усім мешканцям цього району, була виплата, так, хто живе там найвище 4-го, якщо я не помиляюсь, поверху, ну, тобто перший, другий поверх точно. І нам сказали, що якщо ви не прописані, ви не можете отримати цю виплату. Тобто ви прописані в іншому районі, і навіть якщо ви жили там все життя на острові, і там ваша квартира знаходиться, але ви її можете отримати, якщо ви знайдете там, якщо у вас є представник будинку, котрі загалом повиїжджали, або це ЖЕКи, яких немає, або ви просто ходите по квартирах, по своїх сусідах і збираєте підпис, де вони підтверджують, що ви дійсно жили разом з ними там якийсь час. Тобто у цьому будинку ви були сусідами. Ну, загалом, з однієї сторони, я це розумію. З іншої сторони, це якось безглуздо того, що або в тебе немає сусідів, вони виїхали, або в тебе сусіди постраждалі знаходяться в лікарні, або загалом сусіди взагалі десь за кордоном, чи вони ні з ким не спілкуються, просто сидять вдома, їх неможливо, наприклад, знайти, або вони постійно там десь на роботі. Так? Тому що в нас є ті, котрі працюють, зараз чергують там цілодобово в школах, там десь ще, ну, тобто, хоч якось заробляють на життя в охороні. І як у цій ситуації так само виплати пенсії зараз, наскільки я знаю, вже нормалізувалися цим. Ну, типу, буде тільки, як нам сказали, наша бабуся отримує на пошті, то там кажуть, що загалом зараз буде день в день, тобто кожен місяць в одну дату ви приходите, отримуєте, все добренько, все нормалізувалося. Але подивимося, як воно буде, тому що кажуть багато чого, а насправді, що воно виходить, це інше. А як працює взагалі медична система в зв'язку з тим, що регіон під постійним обстрілом? Чи є належний доступ до медицини? Загалом ми також працюємо з деякими медичними закладами, допомагаємо їм там закривати запити. Я можу сказати, що так, ти можеш звернутися до лікарні, є представники медичної служби, є лікарі, спеціалісти, які можуть допомогти. Так, може бути якась затримка з цим, бо якісь питання, наприклад, якщо ти маломобільна людина, це знову ж таки приклад з мого життя, того, що в мене бабуся, вона онкохвора, вона маломобільна, і нам потрібно було викликати лікаря до неї, щоб підтвердив, зробив огляд, так, і підтвердив саме онкологію, все інше, довідку зробити. Лікарі зараз не виїжджають, або якщо виїжджають, то ми вже обходили різні шляхи, так, це і оплатити таксі. Ну, ми зверталися до приватної клініки, і ми вже пропонували, тобто ми можемо викликати таксі або доплатити за огляд, так, що, ну, така ситуація. Ми не можемо привезти бабусю, ми не можемо, наприклад, її доставити. Так, швидка, все працює чітко.
все працює добре. Дуже взагалі хочу подякувати, дуже вдячна і пишаюсь нашими лікарями, нашими представниками швидкої, які просто роблять неймовірні речі і рятують людей. В одній з лікарень, це лікарня імені Трупних, просто неймовірні хірурги. Це люди, які не першу людину врятували, просто зібрали по частках. І це, знову ж таки, я стикалася сама з цим. Батька моєї подруги врятували саме у цій лікарні. Я можу сказати, що просто в нас спеціалісти, вони неймовірні. Це неймовірні люди, які не просто дали клятву Гіппократу, вони просто, це наші янголи, можна сказати. Ще одні. А як стосовно там світла, води, газу, все працює, все є, як готуєтеся до зими? В принципі, щодо світла, навіть вчора от на декілька годин в нас світло вимикали, з того, що були ремонтні роботи, але про це, на жаль, так не попереджали. Ми думали, що це через обстріли. Все залежить від них, все залежить від обстрілів загалом. Тому що зараз світло може бути, через декілька хвилин може початися обстріл, десь в якусь станцію потрапляться, або в якийсь розподільний там якусь техніку, так, і все. І світло пропаде на деякий час, поки не буде ремонтна бригада, і це якщо якісь не дуже сильні пошкодження. От. Так само з водою, так само з газом. Ну, якщо в тебе приватний будинок, то тут вже можна тільки подякувати, якщо в тебе не потрапить в газову трубу. Осколок, там ламок якийсь, так, і не переб'є. Так не вимикається. Тобто все загалом налагоджується, все ремонтується, все намагаються робити доволі таки швидко, як це можливо, і також як це можливо для безпеки самих працівників. Того, що в нас вже були випадки давненько, коли в нас постраждала бригада, яку відправили, на жаль, під час обстрілу на наш район, на острів, і, на жаль, вона загинула. От. Є різні випадки. Особливо щодо світла, це може бути в будь-який момент. Щодо опалення, то опалення, наприклад, в зимовий час зараз буде частковим. Як і минулої зими на острові, наприклад, у нас опалення не було взагалі. Тобто ми рятувалися, поки було світло, ми рятувалися тими ж радіаторами, дуйками, якимись конвекторами. От, коли світла не було, тобі, вважай, повезло, якщо в тебе є духовка. Газова духовка, яка рятує просто так, це небезпечно. Так, я розумію, що це не можна так робити, але це єдиний варіант був, коли ми просто вмикали цю духовку, відчиняли її, або там щось готуєш, і таким чином ти просто грієшся на кухні, трохи прогрівається там хата, квартира. От. Ну і, в принципі, так херсонці усі робили. В кого не було опалення, а загалом це було, ну, якщо я не помиляюсь, декілька будинків тільки було, ну, декілька районів було з опаленням, а всі інші рятувалися як могли, ну і це зрозуміло, тому що багато пошкоджень. Це також потрібно відновлювати. А є якісь, можливо, ваші особисті правила, як вижити зараз в Херсоні? Як жити в Херсоні під постійними обстрілами? Правила, можна так сказати. Ну, перша в нас фраза, яку люблять, напевно, всі люди, всі волонтери під час обстрілу. Якщо воно свистить, то це значить, що не в тебе. От. Але саме головне це загалом, якщо ти навіть десь працюєш, якщо ти розмовляєш з людьми, завжди бути уважним. Це в будь-якому разі. Знаходишся ти на вулиці, знаходишся ти в приміщенні, завжди оцінювати обстановку, завжди оцінювати ризики.
який є для, наприклад, мене, для людини, яка зі мною їде кудись, так, якщо я знаю, що це небезпечний якийсь район, так, куди постійно там може щось прилетіти, або може там дрон бути, і все інше, обов'язково якась екіпа, обов'язково хоча б бронік. Тому що наразі, на жаль, в нас немає не у всіх волонтерів, є можливість працювати в тих же броніках, касках, тобто це не у всіх є. От, також чути, що відбувається навколо тебе. І ти не будеш дурним, якщо ти почуєш вихід, і там перший початок свисту, і ти впадеш на землю. Ти не будеш дурним в Херсоні, тому що це якраз може врятувати життя. Ти знаєш, якщо це якісь там приїжджі, так, ти не знаєш, наскільки далеко воно від тебе впаде. Ти не знаєш, наскільки буде багато уламків і куди воно прилетить. Завжди бути уважним. Це в першу чергу, і це в будь-якому місці. Це не тільки до Херсону стосується. Того, що я помітила, поїздивши так по Україні, я помітила, що в багатьох містах під час повітряної тривоги, я розумію, що в Херсоні також, люди не реагують на це. Люди якось до цього відносяться дуже, дуже похабно, дуже так невідповідально і думаю, що свистить, покричить там ця тривога, зараз відбій буде і все нормально. Воно в мене не прилетить. Але ні, ми ніколи не знаємо, що вони для нас приготують. І треба завжди бути готовим до всього. От дійсно готовим до всього. Тому що ми живемо у Херсоні, я не знаю, що буде зі мною через хвилину. Я не знаю, що буде через 5 хвилин. Тому живемо оцим моментом, і якомога більше за цей момент намагаємось зробити. Намагаємось зробити доброго, намагаємось зробити чогось корисного для себе, для своєї сім'ї, для своїх близьких або для когось іншого, хто потребує цієї допомоги. Це найголовніше. Пані Ганно, тому що зараз... Ви знаєте, така є версія, чому так нещадно окупанти обстрілюють Херсонщину, зокрема і Херсон, прикладом ніби для інших тимчасово окупованих територій. Мовляв, щоб інші боялися, бо от з нами ж було спокійно, ми підемо, а потім вам влаштуємо. І тут хочеться сказати оцей вислів, але не буду казати. Покажемо, що означає жити без нас. Що не так вже було і нібито погано в окупації, в складі матушки Росії. Що ви про це думаєте? Я можу сказати, що в нас таке ж саме було, і я можу сказати, що в нас також залякували, в нас також в місті були усілякі провокації, і навіть коли була 11-го деокупація, так, наші хлопці зайшли, чесно, багато людей, хто не вірив і боялися, що це чергова провокація. Тобто для того, щоб виявити проукраїнських людей. Але коли ми побачили позначки, коли ми побачили, що це наші хлопчики, так, це можна про це окремий репортаж зняти, де просто я можу розповісти, як це було круто, як це було класно. Окупанти, вони дуже хитро до цього підходять, вони, можна сказати так, вони загалом намагаються завжди психологічно давити на людину. Психологічно впливати. І у цій ситуації, якщо людина є з цим от моментом наївності, якоїсь так слабкості, то вона може в це повірити, вона може датися цьому впливу, але я не можу сказати, що ця людина, наприклад, одразу стає колаборантом. Ні, це просто людина, яка боїться, і страх – це нормально. Тобто навіть в окупації, коли ми розуміємо, що там коїться, того, що ми це самі пережили, це страшно. Це дуже страшно, і те, які в них методи залякування людей, те, що зараз ще не висвітлюється,
частину, я можу сказати так, частину того, що там жаху, який відбувається, ми про нього ще не знаємо. Ми про нього дізнаємось тільки тоді, коли наші хлопці звільнять лівий берег. Це просто залякування. І чим більше людей в це повірить, тим більше людей, як в нас, евакуюються на лівий берег. Ну, тобто, і піде за ними далі. Потім буде знаходити, тобто, людина, яка зрозуміє, до неї дійде, що це була просто-напросто психологічний вплив, та вона буде знаходити якісь шляхи, щоб виїхати, щоб повернутися на підконтрольну територію. Ті, які змирились або перейшли на темну сторону, можна так сказати, вони залишаються десь в Анапі, куди їх закидають, там, я не знаю, ті Красноярські, чи де вони там сидять. От. Це може бути. Тобто ми взагалі готувалися до того, що після деокупації в нас місто зрівняють просто з землею. Ми розуміли те, що просто тут може бути все, що завгодно. Тут може бути апокаліпсис. Так, він частково був. Були такі моменти, коли просто ти розумієш, що нікуди бігти і не знаєш, взагалі доживеш ти до ранку чи ні. Тому що просто все місто горить, все місто палає, все повністю десь там якісь вспишки йдуть, десь зарево, десь хтось пише, що там прилетіло, вікна посипались, там когось контузило та все інше. Це зрозуміло. Але тут все залежить, знову ж таки, від людини. Як вона піде на цей психологічний вплив. Тому що вони вміють давити. Я з ними, на жаль, так вийшло, що я кожен день їздила через пост з острову. І мені довелося спілкуватися з ними кожен день. Тож це кожен день перевірки, це кожен день допити, огляд, телефон, спілкування та все інше. І вони вміють якось психологічно вплинути на людину. Якщо ти не стресостійкий, то ти можеш просто перелякатись і піти, можна сказати, погодитись на усі умови. Просто, щоб тебе залишили в живих. Звісно, такі речі, як окупація і постійний обстріл, не порівнювані, тому що і то біда, що і то лихо. Але на Херсонщину, правобережжя, станом на зараз, випало дуже багато всього. І як ви вважаєте, що буде далі? Зараз ми не заглядаємо далеко там в майбутнє. Тому що в цьому немає сенсу. Нагадати собі якусь там гарну картинку світлого життя, то, зрозуміло, адекватна людина не буде цього думати, не буде так мислити, тому що війна не закінчиться через день чи через два. Ми просто так, ми віримо у гарне, у хороше, але готуємось до найгіршого. І також попередньо готуємось там до зими в плані того ж там світла, всього іншого, блекауту, генератори, газові балони, все інше, так. І плюс готуємось до того, що от-от нарешті хлопчики прорвуться, от-от відгонять цю нежить, це все, і ми просто зможемо допомогти людям на лівому березі. Тобто ми готуємось до цього. Ми віримо в це, що це буде в майбутньому. Пані Ганна, а як можуть українці допомогти херсонцям, окрім слів підтримки? Можливо, потрібно, бо ми знаємо, коли було підірвана окупантами ГЕС, було потреба в воді, люди приносили воду, передавали. Може зараз є якісь конкретні потреби, де може вирішити будь-хто, хоча б там, я розумію, що звичайна людина там не закупить тонну, але маленька допомога – це велика теж допомога. Так, звісно, я з вашими словами згодна. Допомога, в першу чергу, вона завжди полягає в тому, що людина хоче або може якось допомогти. Якщо може допомогти фінансово, то якби перевірених
волонтерів, перевірені фонди, які працюють вже давно в Херсоні, так, які допомагають людям, роблять звіти, і можна задонатити. Тобто, якщо можете, наприклад, передати кимось, або знаєте людей, які їздять до Херсону, та, які відвозять якісь гуманітарні вантажі, будь ласка, можна передати продуктові набори, можна передати дитячі якісь іграшки, дитячу канцелярію, тому що в нас діти також є, ми про них не забуваємо і завжди діточкам ми намагаємося якісь смаколики, якісь іграшки, будь-що, щоб просто порадувати дитину. Речей достатньо зараз, просто речі в нас привозились і після Каховської ГЕС, і зараз люди відправляють свої. Зараз потреба є в зимових речах, звісно, того, що людей багато. І в мене тільки, наприклад, на одному районі ми нарахували десь близько 3000 людей, 342 дитини. Тобто, можливо, буде таке, що людям потрібна буде ця допомога, так? Взуття, якісь там костюми зимові, там якийсь верхній одяг, куртки, шуби, хоч щось, так, щоб можливо було тепло одягтись. Далі ми вже готуємось до того, що потрібні будуть це якісь генератори по типу там якихось павербанків. Це завжди потрібно все, того що в будь-який момент може пропасти світло, може пропасти електрика, і знову ж таки на всьому районі, на якомусь там, або по всьому місту не буде того ж самого світла. Вода потрібна завжди. Вода питна потрібна завжди, навіть зараз, того що якщо немає в тебе, наприклад, якогось елементарного навіть фільтру на крані, який встановлюється, і ще окремо є просто фільтр як графін, тобто таким чином, ми, наприклад, використовуємо воду з крану. У інших людей, там в тої ж бабусі, цього немає. Ми завжди допомагаємо ще питною водою. Нам привозять, раніше привозили більше, тому що після Каховської ГЕС дуже багато волонтерів, дуже багато людей відправляли допомогу, вона роздавалася, але в неї є першочергово факт того, що вона закінчується. І їжа, продукти, медикаменти, якісь там та ж вода, корми для тварин, це все потрібно завжди. Це все важливо, того що просто це може закінчитись, і людина знов-таки потребує цю допомогу. А скажіть, будь ласка, чи можливо це передавати новою поштою або якимись іншими службами доставки, чи все-таки через людей, які конкретно їздять в Херсон? Так, звісно, наскільки я знаю, нова пошта в багатьох фондах, які, так скажемо, осягають більші масштаби, це області, міста, частково Україну, організації місцеві, в них є такий варіант нової пошти, як бали. Тобто за ці бали вони розраховуються. Дякую новій пошті за це, що ми можемо безкоштовно таким чином приймати багажі. Тобто, або в нас є люди, які відправляють на нас посилки, на моє, наприклад, ім'я також, вони просто самі, наприклад, оплачують доставку. Так, це як кому зручно, як в кого є які можливості, в кого є які бажання. Можливість допомогти є, спосіб, як допомогти є, тому ми просимо тільки бажання виділити часу трошки або фінансів, поділитися, тому що немає окремо Херсону, є питання цілісності країни. І просто зараз найбільше болить в Херсоні, станом на зараз. Пані Ганно, я вам дякую. Дякую, що поспілкувалися. Я дуже сподіваюся, що нашу розмову почують люди і доєднаються до допомоги херсонців, тому що це важливо бути разом і підставляти плече підтримки одне одному. Бондаренко Ганна, волонтерка Міжнародного благодійного фонду «Священне серце», була в ефірі Львів Медіа, говорили про ситуацію в Херсоні. Дякую вам. Дякую вам. Гарного дня усім та слава Україні. Бережіть себе. Героям слава.